Але в випадку, коли ви регулярно порушуєте це правило, можуть вліпити заборону в'їзду. Вам не можна виїжджати з словацьким тимчасовим захистом по інших країнах. З німецької сторони теж бувають нюанси, що ви не обов'язково зможете потрапити в Німеччину. Привіт усім! Сьогодні хочу з вами поділитися інформацією, яка буде корисна багатьом українцям на території Європи, які час від часу подорожують по Європі. Ну, тобто вони зараз перебувають в Польщі, але можуть поїхати в Німеччину. Перебуваєте в Німеччині, можете поїхати в Словаччину. Словаччини в Чехію, з Чехії ще в якусь країну. Тобто у вас є переїзди, можливо, по роботі, можливо, до друзів, до родичів. І ви можете стикнутися з такою проблемою, що на кордоні між тою чи іншою країною Європейського Союзу, а кордони там все ж таки є, і майже між всіма країнами є контроль. Ви можете стикнутися з проблемою, що вас не пропустять, що вам вліплять заборону, що ви отримаєте штраф. І це факт, дуже багато людей вже з такими питаннями, з такими проблемами стикалися, і вони не розуміли, чому так. Сьогодні я хочу цю інформацію трохи привідкрити, є вже додаткові факти, і я хочу з вами ними поділитися. Тому дуже рекомендую підтримати це відео лайком, репостом, ну і, звичайно, підпишіться на канал. Дуже багато з вас дивиться без підписки, це дуже добре, що ви слідкуєте, але, будь ласка, підпишіться на канал, увімкніть дзвіночок, і ви не пропустите важливі новини з Польщі, кордону та Європи. Ну і, звичайно, в коментарях поділіться своїми думками або своїми історіями. Можливо, з вами вже таке трапилось. Ви знаєте, що всі європейські країни надали тимчасовий захист українцям у зв'язку з війною. І вони дали можливість перебувати на своїй території, якщо вони зроблять певні документи, виконують певні вимоги. Там, наприклад, в Польщі є статус УКР, ДІПЛ, в Німеччині параграф 24 і так по кожній країні. Але є статуси, з якими ви можете поїхати в іншу країну і не отримати ніяких проблем. Є статуси, де ви будете змушені перебувати в тій країні, де ви зробили цей статус. І коли ви виїжджаєте з тої країни, ви маєте мати дійсні документи. Якщо ж у вас документи закінчилися, то це може бути проблема. Тому що в тій країні, яка надала вам тимчасовий захист, ті документи продовжать. Але якщо ви поїдете, там, не знаю, з Словаччини в Німеччину, чи з Німеччини ще в якусь країну, то там вже можуть бути проблеми, бо та країна не визнає того документу. Беремо, наприклад, Словаччину, там є тимчасовий притулок для українців у зв'язку з війною, але їхній документ не пройшов імплементації документів в Європейському Союзі, де не дали добра на те, щоб українці з цим документом могли подорожувати по Європі. І коли ви, наприклад, маєте протерміновані документи, ви можете перебувати в Словаччині, ви маєте тимчасовий притулок, але вже в інші країни ви не можете з ним подорожувати. Тому вам не можна виїжджати з словацьким тимчасовим захистом по інших країнах. Тобто ви можете поїхати, але ви наражаєте себе на небезпеку, що вас зупинять, проконтролюють, і ви отримаєте, не знаю, заборону в'їзду, штраф, або просто вас повернуть назад. Звичайно, що це не 100%, коли вас зупинили, перевірили, і одразу ви отримали там штраф, депортацію чи заборону в'їзду. Якщо ви потрапляєте на якогось нормального поліцейського прикордонника чи служби, яка перевіряє документи, він може подивитися, сказати вам, що з таким документом ви не можете заїхати, але, там, наприклад, сьогодні я вас пропущу, або їдьте назад. Вас не пропущу. І ніякого штрафу, ніякої там заборони вам не дадуть. Але якщо ви потрапите до такого, знаєте, різкого і принципового там прикордонника поліцейського чи служби, яка цим займається, то ви можете отримати проблему. Тому так, дуже багато людей подорожує Європою з протермінованими документами, можливо, хтось взагалі документів не має і нічого їм не є. Це факт. Але і є частина українців, які подорожують Європою, заїжджаючи в одну чи в іншу країну, потрапляючи на контроль, отримують проблеми через те, що вони не знали, що цей тимчасовий захист, наприклад, Словаччини, не дає можливості подорожувати Європою. А біометрія у вас закінчилася, немає днів візи, у вас немає, чи якогось іншого документу, який б вам давав можливість подорожувати Європою. Тому це потрібно враховувати, і люди, які в Словаччині на тимчасовому захисті, не можуть подорожувати Європою, якщо в них біометрії немає або немає візи. Також хочу в цьому відео розповісти і про Німеччину, і про те, що з німецької сторони теж бувають нюанси, що ви не обов'язково зможете потрапити в Німеччину, не маючи біометрії, або навіть маючи біометрію, чи маючи, наприклад, польську робочу візу, чи ви можете поїхати в Німеччину, якщо вас проконтролюють, то вас не пропустять. Тому що треба мати німецьку робочу візу.
Так само потрібно мати дні по безвізу, але навіть якщо у вас є дні по безвізу, вас можуть і не пропустити. Теж таке трапляється. На своїй сторінці Демченко Юрій, адвокат, поділився інформацією, коли він звернувся до німецької поліції, йому дали офіційну відповідь, чому ж трапляється так, що українців можуть не пропустити на кордоні. Чому так трапляється? І йому дали офіційну відповідь, я сьогодні хочу також з вами нею поділитися. Власники українських паспортів можуть в'їжджати до Німеччини без візи для запланованого короткострокового перебування. Громадяни України в'їжджають до Німеччини переважно з метою пошуку захисту від збройних конфліктів, а отже регулярно з метою довгострокового перебування. Таким чином, громадяни України повинні мати національну візу категорії D для виїзду в країну, яку необхідно отримати в дипломатичному представництві Німеччини за кордоном. Це регулярно відбувається. Як наслідок, прикордонні органи зобов'язані вжити заходів для запобігання або заходи, що припинять перебування відповідно до статті 14, відповідно до Шенгенського кодексу про кордони та розділів 57 та 58 закону про перебування для запобігання несанкціонованого в'їзду або припинення несанкціонованого перебування видається наказ про заборону в'їзду. Якщо відповідні особи подають прохання про захист, необхідно розпочати заходи перебування законодавством про притулок, а після їх завершення направити цих осіб до центрів первинного прийому Федерального відомства з питань міграції та біженців. Ну, якщо потрапляєте на контроль і потрапляєте на поліцейських, які дуже принципові і відкривають ось таку інформацію, таку вказівку, якщо ви, наприклад, заїжджаєте по біометрії до Німеччини, ну там з Польщі чи будь-якої іншої країни, і ви говорите, що ви їдете як турист, то вас пропустять, все нормально. Ви маєте право до 90 днів бути в Європейському Союзі, ну, якщо у вас є повна біометрія. Якщо ж ви по біометрії будете заїжджати і будете говорити, що вам потрібна робота, вас не пропустять, тому що на роботу потрібна віза. До чого я веду? До того, що зараз Німеччина, німецькі служби досить лояльно ставляться до українців, тому що в Україні війна. Але є дуже багато зловживань, коли люди без документів їдуть, коли в людей протерміновані документи. Я вже неодноразово говорив, що якщо у вас протерміновані документи, вас, наприклад, Німеччина може не пропустити до себе. Навіть якщо ви маєте статус іншої країни. Це статус іншої країни, і тому вони можуть прийняти таке рішення на кордоні, що вони вас не пропускають. Якщо ви хочете на роботу в Німеччині, то щоб офіційно працювати на роботі в Німеччині, потрібна віза. Щоб отримати захист, потрібно звернутися навіть на кордоні, що вам потрібно захист. Тому так, треба правильно планувати свою поїздку, треба правильно підібрати слова і те, що ви говорите на кордоні, прикордонникам, бо вони мають право вас не пропустити. І як бачимо, в офіційній відповіді також написано, що якщо вам треба робота, робіть візу, заїжджайте на роботу. Якщо ви їдете як турист, то у вас мають бути дні по безвізу. І так далі. Тобто ви не можете просто так їздити по всій Європі з якимось документом, який не відповідає тій чи іншій країні. Якщо вас пропустили раз, два і три, або там 100 людей пропустили, то 101 або 151 може отримати проблеми і заборону в'їзду. Або, як мінімум, дуже лайтове покарання – це повернення назад. Але в випадку, коли ви регулярно порушуєте це правило, можуть вліпити заборону в'їзду, можуть дати штраф. Ви знаєте, що Німеччина досить така принципова країна, і там все має це робитись по закону. Але так само пам'ятайте, що з недавнього часу Німеччина і всі інші європейські країни борються з нелегальною міграцією, у зв'язку з чим вони поставили контрольні пункти на в'їзді в державу, на в'їзді, наприклад, в Німеччину, на виїзд з Німеччини, на перетині кордону, і вибірково перевіряють різних громадян. Ви можете потрапити під цю перевірку, можете не потрапити. Так само, їхавши в Словаччину, може вас перевірити, а може і ні. І тому, наприклад, багато людей переїжджає і нічого не загрожує їм, і все нормально. Ну і добре, класно. Це супер, що ви проїхали і ви не отримали проблем. Але краще знати, що якщо потрапляєте на перевірку, то що вас може чекати? І в випадку, коли вас не відповідають документи, на жаль, можуть бути проблеми. Ну так, якщо підсумувати щодо Німеччини, хочете працювати в Німеччині, і ви зараз плануєте їхати, то вам потрібно робити візу. Якщо ви їдете як турист по біометрії, потрібно мати дні по біометрії, і на кордоні, якщо вас зупинять і перевіряють, і запитують, сказати, я їду там як турист на відпочинок, чи не знаю, ще там кудись.
Якщо вам потрібен притулок, то це так само на кордоні, коли вас перевіряють, потрібно сказати: я втікаю від війни, мені потрібен притулок, мені потрібен тимчасовий захист. І тоді в такому випадку зовсім все по-іншому відбувається. Друзі, ось такою інформацією я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюся, пояснив, зрозуміло, і вам ця інформація буде корисною. Якщо ні, то, можливо, друзі, знайомі, тому зробіть репост, підтримайте це відео лайком та підпишіться на канал. Дякую всім за те, що додивилися до кінця. Слава Україні! Дякую всім нашим партнерам за підтримку.